Да, ну ты герой дня, уже второго по счету дня. Вот. И с одной стороны событие плохое. То есть Медведчук выигрывает суд в свободной Украине, суд против Стуса, на самом деле. Это, конечно, полный привет, да? Эти, Полный собственно, маразм, бля. маразм, оскорбление, унижение, и можно сколько угодно возмущаться. Но есть и другая сторона медали. Твоя книга раскуплена на 10 лет вперед, наверное, там, ну, на год-то точно. Вот. Какое чувство в тебе сейчас превалирует? Типа ты доволен или возмущен? И чего больше? Но перед тем, как начнешь отвечать, я нашим зрителям скажу, что у нас вот самый прямой эфир, так сказать, в истории человечества, поэтому звоните прямо сейчас по телефонам, вайберу, скайпу, как угодно. Вот, и представляете, говорите, кто вы, откуда, туда-сюда. Вот и вопрос Вахтангу Кипіані. А я попрошу. Я думаю, що мої відчуття можна розділити на кілька слів. Є втома, бо все-таки я 1,5 роки живу з цією книжкою. Як правило, автор випускає книжку, там пару презентацій, Ну, відпускає нову, і щось пишеш нове. Я так збирався, в мене багато планів. З другого боку, є радість, що навіть через ці надзвичайні обставини десятки тисяч людей або вже мають. Видавництво сказало, що книжку вже купили 19 900. Це перед скандалом, ще судовим. Тобто реальна чисельність людей, попри бібліотеки і так далі, це буде десятки тисяч реальних читачів. Що для української товстої книжки на 700 сторінок це є великий успіх. І, звичайно, є лють. Я навіть не знаю, як це, ненависть, да? Лють, така справжня лють. І вже не тільки до Медведчука, який, очевидно, був і є ворогом України, але й до людини, яка іменем України виносить от такі рішення. Тут є печатка, підпис, це оригінал судового рішення. Оригінал, да, підтверджує? Тримай. Тобто це є оригінал того рішення, яке вчора було винесено в Дарницькому суді. І, відповідно, тут є речі, які є абсурдні, аморальні, беззаконні, неправосудні. І не тому, що ми програли справу. Зрештою, ми живемо в реальній Україні, і коли мене питали про те, яким буде вислід, я казав, що я не знаю, я вірю в Феміду. Бо в будь-якому разі там правосуддя – це частина держави, в яку я інвестував купу зусиль і сподіваюся робити це далі. Відповідно, якщо ми не віримо в державу, то тоді еміграція, опозиція така неконструктивна. Я хотів би, щоб в державі Україна ми вигравали такі суди. Але наразі ми його програли. Але оскільки ми ще в демократичній Україні, у нас є право на апеляцію. І ми скористаємось цим правом, буде розширена версія цього рішення, адвокати підготуються, і ми підемо в апеляцію. Ми сподіваємося, що слова «європейське право» для суддів апеляційного суду не будуть порожнім звуком. Бо в цьому суді, в Дарницькому, ми теж не коментували жодного слова за весь процес про суддю, там, про її минуле, ми не говорили. Це була навмисна позиція не змішувати очікування і реально... Спробувати, як воно працює. Як воно працює, так. Да. І виявилося, що десятки посилань на рішення суддів Європейського Союзу і рішення там суд такий-то громадянин проти України в Європейському суді виявилось порожнім звуком. Суддя не відреагував, вона не почула, що є практика, яка дозволяє критикувати політиків. У політиків нема права на приватність, політики не мають права заборонити вживати їхнє прізвище. Що минуле – це предмет для наукових дискусій, а не для судових і так далі. Ну, відповідно, тому є відчуття навіть надії, це вже четверте і останнє, що колись ми прийдемо там через, може, кілька місяців до позитивного ефіру, коли ми виграємо цю справу. Тобто справу з Туса ми виграємо 100%, а справу книжки ми маємо ще виграти. Ну, смотри, у меня был такой опыт не с этим человеком, не с Медведчуком, но с человеком меньшего масштаба, но похожего формата, с Мураевым. Было 2 суда. И вот то, что сейчас рассказываешь, я не следил, не читал конкретно, какие аргументы твои адвокаты, издательские адвокаты приводили в суде, но я понял, они действовали примерно как тот адвокат, который защищал меня, Владимир Кутовой. Он брал прецеденты европейские, брал базовые ценности, вот это, публичных личностей политических, там, имеют ли они право что-то запрещать и так далее. И вот но его судьи услышали и в первой инстанции, и в апелляционную, куда Мураев там через своих адвокатов подал, и иск отклонили. У тебя же, судя по всему, с теми же аргументами совершенно иное решение. Ну, більше того, якщо можна, поверни його мені, я хочу показати. Да. То, очевидно, що у тебе публіка політизована. Ну, тут все розуміють. Всі все розуміють, так. Але є така річ, яку, може, не всі зрозуміли, що це доволі знакове прецедентне рішення, адже коли людина вкрала там склянку води, то її судять за склянку води.
Людина вбила людину, її судять за це. Книжку судять за те, що там є начебто було 9 фрагментів, 9 епізодів, де я начебто неправду на Медведчука написав. Отже, таким було фабулою справи. Що ми бачимо в рішенні? 3 з 9 оцих тез, які адвокат Медведчука в суді представляв, підтримані. Тобто суддя вважає, що в 3 місцях цієї книжки я дійсно написав неправду. Его честь и достоинство. Його честь і гідність. Там, тут таке визнати недостовірною, тобто це неправда, та такою, що порушує особисті немайнові права, і так далі. Але є ще цікаво, що є окремий абзац, і потім є ще спеціальна така норма заборонити, прямо теза Вахтангу Теймуразовичу, там і видавництво, і так далі. Цитата. Можливість ідентифікувати Медведчука Віктора Володимировича як персонажа, в дужках, дієвої особи, твору без його згоди. Тобто є книжка, і навіть якщо ми внесемо туди всі ці зміни, навіть цього не буде, але навіть, я коли ти мене запитав, розкажи про книжку, я скажу, я маю подзвонити, чи написати, чи там звернутися до Віктора Володимировича. Это, конечно, абсолютно юридический Тобто трэш. я можу розказати про, не знаю, про Трампа, про Путіна, про Зеленського, про, не знаю, про патріарха Алексія, И есть один человек на земле. якого не можна згадувати в контексті Нет, есть Медведчук в Украине и Ким Чен Ын в Северной Корее. Вот, Ну, кажется, бачите, двое. Кім Чен Іна тут між рядками треба знайти, але повний абсурд. Ще раз кажу, можна мати чи позитивну, чи негативну, чи навіть програти суд, про що ще не йдеться. Але заборонити вживати ім'я дієвої особи, книжки і справ. Адже це є дайджест такий, чи вижимка з 6 томів справи кримінальної. Там сколько процентов документов? Десь 90% це є документи, а 10% це інтерв'ю з останнім співв'язним Стуса російським націоналістом Леонідом Бородіним, з яким вони сиділи душа в душу. Там є останні таборові нотатки Стуса, це єдине, що він зміг передати на волю за ці 5 років. Там є велика стаття колишнього політв'язня Василя Овсієнка про обставини загибелі Стуса. І є моя величезна стаття, точніше 2, одна про Стус і Нобель, про цю історію можливого висування на Нобеля, і історія про те, чи вбивав адвокат Медведчук поета Стуса. Власне, 8 з 9 пунктів обвинувачення були щодо цієї статті.